Привіт-привіт! Перетинаємо акватор робочого тижня разом із програмою «Арт-Афіша» – інформаційно-культурним блогом, в якому на вас щоденно чекає підбірка актуальних івентів, що відбуваються у нашому місті. Куди піти, щоб побачити та почути на ці та багато інших запитань, знайдете відповіді вже за мить. Тож умощуйтеся зручніше, адже ми починаємо! Проведіть наймістичнішу ніч на вечірці «Хеллоуін» чи «Боїшся ти темряви». До нас наближається «Львів Бандурфест 2018». Гучну презентацію альбому готує гурт «Луна». Наймістичніша ніч уже на порозі. Не знаєте, де яскраво відсвяткувати Геловін? На вечірці «Чи боїшся ти темряви», що відбудеться на території «Пест Репаблік». Музичний супровід від Макі та Сенгуч. Початок 22.00. Тенор з Бельканто готується до ювілейного концерту. Колектив відзначить своє 10-річчя гучно на сцені Львівської філармонії. Проводжуватиме тенор з Бельканто симфонічний академічний оркестр філармонії під батутою всесвітньо відомого диригента Андрія Юркевича. У програмі концерту, що відбудеться 4 листопада, арії з українських опер, найвідоміші романси та шедеври вітчизняної пісенної творчості в ексклюзивних аранжуваннях. Початок 18.00. Білосніжка та семеро гномів на сцені Львівської опери. Балет за постановкою польського композитора Богдана Павловського. Ця старовинна чарівна казка братів Грім звучить особливо проникливо в хореографії балетмейстра Ігоря Храмова. Знайомий з дитинства сюжет про юну красуню Білосніжку, дочку короля, яку пихата чаклунка Мачуха виганяє з дому, стає історією про дружбу і вірність. Дійство відбудеться 4 листопада о 12.00. Львів Бандурфест не за горами. Почути звучання бандури по-новому зможете уже 7 листопада. Самі ж івенти, пов'язані із цим музичним інструментом, триватимуть до 11 листопада. У межах Львів Бандурфест 2018 пролунають естрадні, народні та навіть експериментальні мелодії. Події фестивалю відбуватимуться у кіноцентрі в Горіховому гаю, театрі «Ляльок» та Львівській філармонії. Початок 20.00. Закарпатський рокаж запалять Львів. Колектив уже готовий покорити галицьких слухачів і донести рок у кожну хату. Гурт готує ювілейний концерт, на якому пісні поєднають у собі класику рок, фольк із закарпатською говіркою. Десятиріччя рукаш відбудеться 10 листопада в нічному клубі «Пікасо». Початок 19.00. Октет Орфей приготував для вас ексклюзивну концертну програму «Гімн любові». Упродовж вечора прозвучать улюблені композиції про найщиріше почуття, про кохання у різних стилях і аранжуваннях. «Два кольори у нових акцентах», «Адажі Альбіноні» у перекладі Богдана Стельмаха, «Попурі» на любовні теми від Івасюка та одноіменна пісня з репертуару «Едіт Піаф» – «Гімн любові». Усе це та навіть більше 12 листопада на сцені театру імені Марії Зеньковецької. Початок концертів 17.30 та 20.00. Велику і гучну презентацію нового альбому готує для вас гурт «Луна». «Полюси» стала п'ятою за рахунком студійною роботою. Всі пісні у платівці об'єднані спільною темою нерозуміння, суперечностей, зіткнення ідей, ідеологій і поколінь. Різноманітний в плані звучання, повний нових музичних і творчих рішень, альбом зберіг фірмовий драйв, вогонь і енергетику бенду. Концерт відбудеться 29 листопада о 20.00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!